На громадських слуханнях у Тернополі обговорили зміни до генерального плану та плану зонування території. Через воєнний стан нового генплану немає у відкритому доступі. Наскільки передбачено в цьому плані зменшення зелених зон і зменшення парків? Відповідаючи на це запитання, розробниця проєкту Тамара Шидловська каже, планують збільшити озеленення міста. Передбачено додатково до існуючих більше ніж 400 гектарів, 460 гектарів зелених насаджень загального користування, додатково передбачено зелених насаджень загального користування більше ніж 300 гектар, 350 гектарів. І тільки в рамках розрахункового строку невеликими скверами, бульварами і зеленими зонами у кварталах перспективної багатоквартирної забудови передбачено більш ніж 70 гектарів. Якщо розрахункова потреба в зелених насадженнях загального користування по місту складає згідно наших будівельних норм, планування і забудова території складає 12 метрів квадратних на людину, то в проєкті передбачається збільшення зелених насаджень загального користування на одну особу до 22 метрів. До обговорень долучився житель громади Андрій Будзінський. Тобто ви плануєте збільшити на 30% площу житлової забудови. Причому у ваших даних вказано, що можливий приріст населення буде 16 тисяч до відповідно теперішнього показника. Це є 6 приблизно відсотків. Показник на одного жителя Тернополя, Тернопільської громади, був 18 квадратних метрів. Зараз ви будете доводити цей показник до більше ніж 30 квадратних метрів на одного жителя. Це є недоцільно. Для чого? Таке рішення Вікторія Остапчук пояснює тим, що до Тернополя приїхали переселенці. На території нашого міста зареєстровано більше 28 тисяч тимчасово переміщених осіб. Тому ріст населення йде не по показниках 2008 року і так далі. Ви знаєте, що на нашій території передбачені місця для будівництва власне житла для тимчасово переміщених. Усні та письмові пропозиції від громадян переглянуть протягом місяця, каже Вікторія Остапчук. У разі, якщо ми по певному питанню не зможемо дійти згоди щодо пропозицій і зауважень, тобто землекористувач буде наполягати на одному, розробник буде наполягати на іншому, замовник ще на іншому, буде створена комісія погоджувальна, і йдемо ці питання, якщо вони виникнуть, винесемо на обговорення і будемо за них голосувати. За її словами, подавати пропозиції можна до 16 березня на електронну адресу Тернопільської міської ради. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.